powodle Macieja. У той час 11 вучняў пайшлі ў Галілею на гару, куды загадаў ім Езус. І калі яго ўбачылі, пакланіліся яму, але некаторыя засумняваліся. Тады Езус наблізіўся да іх і сказаў ім: «Дадзена мне ўсялякая ўлада на небе і на зямлі. Дык ідзіце, навучайце ўсе народы і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам. І вось я з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння веку». Гэта слова Пана. Глубоко уважаемые братья и сестры, сегодня католический костел означает одно из самых великих святов – урочистость Святой Троицы. Урочистость, якая нагадує нам о правді нашої віри, об тим, що Бог є один і що Він є трьох особах – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Але кожна з цих особах з'являється так само Богом. Коли так, навіть діти, які вже, напевно, не видно, як кляси ходять, які навіть з початкової школи скажуть, що один рівняється трьом ніколи, три рівняється одному, так само ніколи. Це розуміємо ми всі. І тому сьогоднішня правда віри, яку ми целебруємо, яку ми відзначаємо, яку ми вспоминаємо, це таємниця нашої віри. И ніякі теологічні, філософські дослідження не можуть до кінця відкрити її. Ось такий пригожий оповід, напевно, ви вже видаєте його, бо, напевно, час кожних урочистостей проповідники його вспоминають. Це, може, легенда, напевно, як святий Августин, один з самих великих філософів і теологів християнства був. Його ми так само вшановуємо не тільки в католицькому костелі, а православна церква його вшановує. Тому кажемо, що це не тільки католицький святий, а просто святий всього християнства. І він шмат уваги і шмат праці посвятив, як послати таємницю Святої Троїці. І ось ця легенда каже о тим, що на той йшов берегом моря і побачив маленького хлопчика. Цей хлопчик таким маленьким ведерком брав воду з моря і приносив і виливав в таку невелику ямку, яку викопався. Августин його питається: що ти робиш? Я переливаю море в эту ямку. Это ж немовчимо, море такое великое, эта ямка такая малая. А хлопчик ему каже: так само и тебе немовчимо познать таємницю Святої Троїці з них. І святий Августин зрозумів, що це правда, це та таємниця, яку і він своїм великим розумом, тим даром, який отримав від Бога, не може до кінця зрозуміти цієї таємниці. Тому ми на таємницю Святої Троїці повинні глядіти через призму віри. Це об'явлене Богом, об'явлене Ісусом Христом для нас віра, і нам треба прийняти її тільки очима віри. А все інше придасться тоді. Ось такий, так само, пригожий оповід, один молодий чоловік, він так само хотів відати таємницю Божою. И он поднялся высоко в гору, в Гималай, поведал, что там живет некий гуру. Ведает слабок и гуру. Пришел до этого гуру его пытается: чего ты хочешь от меня? Я хочу, как ты, такой слабок и гуру, объяснил мне таємницю Бога. Гуру засмеялся и каже: Бог, якого таємницю ми можемо познати, що не з'являється Богом. І це правда. Ми створені Богом, Бог з'являється нашим Творцем, і Творця завжди більше, ніж його створення. І коли ми познали до кінця Бога, то Бог мог би бути таким, треба сказати, кишанковим Богом. З ним можна було б вести, ну, некий такий, так сказати, торг, можна маніпулювати навіть їм. Такий пригожий анекдот, є ось один добрий, молився в синагозі і каже: Пане Боже, я так потребую грошей, ти так допоможи мені, коли я виграв $1 мільйон в лотерею. Коли виграю $1 мільйон, то $500,000 віддам на синагогу.
сталося, що він виграв $1 мільйон. Ну, а Бог не приносить $500 000 до синагоги. Бог его пытается: а ты что, забылся, ты что, ты что обещал? Нет, я просил меня, когда ты это помог, а я обещал, что принесешь это $500 000 на синагогу. А он каже: Аня, Боже, ти жартом не розумієш? Ну так, жартом не розумієш. Це якийсь ганна без Богу. Ми навіть провокуємо його і так далі. Коли до конца глядимо, то Бог не може бути кишеньковим Богом. І на наших таких услугах, що, Пане Боже, ти мені зробиш щось, я тобі щось інше зроблю. Однак треба імкнутися завжди на познання Бога, ліпшого познання Його, і, напевно, є шмат прикладів, які можуть, ну, скажімо, нам трошки пояснити цю таємницю Святої Троїці. Їх розповідає много. Отець Святар мені розповідав таку історію, коли сижу в аеропорті, у святарському відділенні, був такий теплий сонячний день, до його підходить чоловік і каже: ну я так віруючий, але як вірить у Святої Троїці, ну ні, я не можу вірити. Ну як так може бути? Ну це невозможно. Я бачу тут Бога Отця, тут Бога Сина, тут Бога Духа Святого, можу повірити, я так не вірю. Як ти можеш мені об'яснити? А Святар йому каже: ти бачиш сонце? Ну бачу. Ти відчуваєш тут тепло і світло? Так. Ну то ось, сонце знаходиться далеко-далеко у космосі, сонце може бути гэтым символом Бога Отця. А те промені, які нам посилає, це Бог Син. А гэты промені несуть нам світ, світло і тепло. Справді, Ісус каже тим, що Бога ніхто не познав, тільки в Євангелії каже тим, тільки Син Божий об'явив його, об'явив як Святую Троїцю. І Ісус каже далі, що то, що я отримав від Бога Отця, все, що Бог має, Бог Отець має, Він дав мені. І то, що я маю, я так само дав Духу Святому. Тут так само ми бачимо сонце має гэту енергію, і гэту енергію дякуючи передає гэтим променям сонячним, і промені сонячні несуть нам гэта світло і гэта тепло. Напевно, кожен з нас може задати питання, коли ми не можемо зрозуміти таємниці Святої Троїці, то чому Ісус її об'явив нам? І чому в Старому Заповіті нічого не говориться про Святую Троїцю? Ну, говориться про Збавцю, про Духа Святого, так само вельми мало, поки Святое Писання в Старому Заповіті каже, коли Бог створив землю, світ творив води, Дух витав над водами. Справа вся в тим, що єврейський народ – це монотеїстичний народ, який вірив в одного Бога. А вокруг були народи, які вірили в шмат богів. Лів Богом мог бути вітер, могло бути дерево, могла бути вода, могла бути річка, озеро, море, гора і так далі. І коли в той час без цих пояснень, які принес Ісус, було об'явлено Святої Троїці, що Бог – це Святая Троїця, просто людям було б це вельми тяжко прийняти. Коли ми не можемо зрозуміти Святої Троїці, то чому Ісус нам її об'явив? Для чого нам це потрібно? Для чого нам треба відати, що Бог з'являється у трьох особах, що Він представляє собою Святою Троїцю, що Він такий троїчний, так можна сказати. Це все вчено для нас. Для того, щоб ми ліпше зрозуміли нас самих, і щоб ми ліпше зрозуміли ті завдання, які стоять перед усіми нами. Дослідчики релігії кажуть, що люди вельми часто імітують Бога, якого визнають. Ну, Марс – Бог війни, його визнають вояри, там богиня любові, Венери, визнають ті, які любові шукають. І так далі. І ціле вітання можна гэтих міфічних богов, яких у грецькій міфології є шмат привести прикладу. Тому ми повинні сьогодні поставити себе питання, а якого Бога ми визнаємо, якому Богу ми поклоняємося, і чи ми справді з'являємося Його послідовцями, чи ми з'являємося тими, які справді створені по образу Бога і по Його подобенству. І в сувязі з гэтим, відказуючи на гэта і подобне питання, ми можемо зробити три висновки. Перше висновок, що ми християне, як католики, повинні вірити в одного Бога, одного Троїцю, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Тих, Бога, який нас створив, Бога, який
нас бавим, і Бога, який веде нас до святості. Бога, який з'являється у діянні, він не статичний, він діянічає. Теология учится в том, что Бог Отец створил свет, Бог Сын откупил свет, а Бог Дух Святый его освячает. Але это только так приблизно можно сказать, бо разом было створение света, разом было исполнение света, разом освячение света. Это треба сприймати этого Бога, який не спить, який завжди діянічає, який знаходиться у динаміці. Так було на початку світу, так було в часи Ісуса Христа, так і сьогодні, і так буде до кінця. Другая веснова, яку ми повинні зробити, це, що Бог не діянічає у одиноті. Він не знаходиться у самоті. Бог – це три особи. А, як каже латинське вислов'я, «Tres facium collegium». Троих становятся коллеги, троих становятся супольность. И мы так само находимся в супольности. Мы не живем на неком острове, где никто не живет. Для этого мы каждый день спотыкаемся с іншими людьми, каждый день с ними працюємо разом, один одному допомагаємо, і ми потрібні один одному. Тому эта веснова каже нам быть такими действенными громадянами своей країни, там, где мы живем, своего громадства. Не можно сказать, когда мы бачим проблемы, які є серед нас, сказать, моя хата з краю, я нічого не знаю. Не можно так сказать. Я являюсь громадянином этой країни, і я відказний за її сьогоднішній день і за її будучину. Передусім так само і у моральному сенсі. Бо сьогодні, на жаль, ми 30 років тому отримали свободу віровизнання, але шмат людей живе так, як биться Бога зовсім нема. Сьогодні ми спіхуємо релігію на периферію нашого життя. Сьогодні ми ставимо матеріальні коштовності, приємності, задоволення у центр нашого життя, і вони з'являються нашим Богом. Але нашим Богом з'являється Бог у один у Святой Троиці, повторимося ще раз, то, який нас створив, то, який нас ставив, і то, який нас веде до святості, веде дороги шляхом сповнення. І третя веснова, яку ми повинні зробити, це то, що Бог у трьох особах, це якби з'являється троєчкою. І для самой досконалой любові потрібні три особи. Любов поміж мужчиною і жінкою виражає життя. Один любить одного і любить двоїх, любить третє дитя своє. Так само і Бог відносини з Богом. Реляції поміж цими особами – це реляції любові. І тому ми так само в сувязі з цим повинні пам'ятати о тим, що ми не одні, що ми не повинні ізолюватися від інших людей і не можемо жити тільки ідеєю екоцентризму. Тільки я існую, і більше ніхто. Моя хата з'являється крепостю, неким замком, куди ніхто не може поступитися. І мене більше нічого не інтересує, тільки я сам один. Ні, так не буває. Эта веснова закликает нас до того, как мы развивали не только отношения горизонтальные поміж людьми, але так само и вертикальные. Эти отношения горизонтальные потребны, бо нам треба шляхом діалогу вирішати ті проблеми, які є у наших сім'ях, місцях праці, місцях учоби і в нашому громадстві і во всім світі. Але Ісус каже, що без мене нічого не вчиниться. Для цього потрібні так само і вертикальні відносини. Наші відносини, наші намагання, а чим ми вельми сьогодні заклопотані і цими різними проблемами, з якими спотикаємося, це проблема пандемії коронавірусу, це проблема громадсько-політичної агресії, що ми переживаємо, це так само і проблема Гуцловського санктуарія, який згорів. Але треба пам'ятати, що пожар граховний, і він так само нищить усіх нас. І треба звернути увагу не тільки на наші відносини один з одним і непотрібні, але так само наші відносини з Богом. Чи Бог живе у нашому серці, чи Він там володарить, чи може там володарить хтось інший, може там володарить дьявол, може ми йому уступили місце
замест того, каб Ён у нас нам в наших серцах валадарив і вёў нас шляхам спаўлення. Сёння, калі наша краіна знаходзіцца ў вельмі складанай сітуацыі і маральнай, і грамадска-палітычнай, і розных іншых крызісаў, таксама крызіс сям'і, і крызіс Божага дару жыцця, і крызіс моральності, ми повинні звернути нашу увагу на Бога, який хоче бути в нашому серці, який хоче володарити з нами, який хоче вести наш шлях на сповнення. Чи не прийшов час? Найвищий час відчинити своє серце Богу, Троїці, Отцінам, як ми почули відчули на собі любов Бога Отця, ласку Ісуса Христа і єдність у Духу Святим, які будуть вести нас у нове завтра, щоб будували новую Білорусь, будували на християнських коштовностях. Амінь.